Привітання. Давайте сьогодні з вами поговоримо на тему гумористично-критичну. Это тычется мужчин прикладно моего возрасту. Тему мне подказав мой добрий знайомий. І ось у чим сенс. Як відомо, мужчини старейшие хочуть знайти щось нове. І їм уже не подобається ні жонка, ні діти. І вони хочуть знайти собі молодух. Але ж недобре розуміють, що вони потрібні тільки їм тоді, коли мають нерухомість і добрі гроші. І коли це все скончиться, таким хутенько покажуть на двері. Ну, послухайте ось вірш. Зустрів жінку я молоду, цвіту як квітка і не сумую. Бегу знайомим напрамком з праці да пригожуні жінки цаці. Сам тепер душою молодею, под глаз старому мне надею, подарунки кожний день приношу, а яе цікавять болей гроші. Достав заначку свої запаси, я з-под матраса секретної каси. Сяжу, рахую тут на папері, яе капризи не знають мери. Что еще жадая, дорогая, каже хоча. Футра з горностая, тепер вось за море шамарку буде роз'їжджать з ночі до ранку. Сам у розстройстві запаси трачу, а почуття ад ёй не бачу. І ад сяброў не раз я чую, падсуне хутка пад нос мне дулю. А можа і праўду гавораць людзі, напэўна гэта вось так і будзе. Пацягне грошы, сама ў старонку, а мне кідайся тады ў палонку. Не хочу такого продолжения, поменяю я свое рашэнне. Хоть стары, ды розум не згубіўся, хлопец з маладухаю нажыўся. Ось, дорогие сябры, уключайте свой розум, и все будет добро у вас. До побачення.